Може, я розкрию ще державну таємницю, яке ще має намір перевести з Угорщини виробництво суда в Закарпаття. Але питання в іншому, чи буде кому працювати, адже останні роки закарпатці масово виїжджають за кордон. Перша основна причина трудової міграції – низька заробітна плата. За кордоном треба 30 тисяч гривень отримати. Чого їхати за кордон? Щоб була робота, була стабільність. І не будемо їхати, на Україні будемо робити. Зарплата основна, а все остальне – це вже наживною. Поки українці їдуть за фінансовою стабільністю, вже незабаром вдома не залишиться фахових працівників. Зовсім нещодавно у центрі зайнятості били нацполох. Немає спеціалістів робітничих професій, а це слюсарі, сантехніки, швачки. Та зараз на ринку праці інші реалії – справжній кадровий голод. Дедалі частіше роботодавцю важко знайти ще й фахівців у сфері туризму, господарства та навіть інженерів, маркетологів, топ-менеджерів. У нас сьогодні дефіцит майже по всім галузям, по всім напрямкам роботи. Повинні рости, нам потрібний ріст. Для того треба змінювати країну. Але працівник, окрім гідної фінансової винагороди, розраховує на не менш вагомі умови роботи. Щоб були гарні навчальні заклади, щоб були хороші допомоги для дітей, для сімей, житло для молодих сімей. Це дуже важливо. Якщо б я була одна, я б уже давно поїхала. Так як у мене сім'я, то я не можу. Да, двоє діток, і це не так легко. Стараємось, крутимось поки що тут. Для порівняння, якщо раніше на одне робоче місце претендували по кілька осіб, то зараз конкуренції практично немає. Ось, до прикладу, під час першого набору до патрульної поліції 4 роки тому за вакансію боролося 15 кандидатів. А вже зараз поліція пропонує 50 вільних посад та гідні умови праці. Зокрема, 10 тисяч зарплатні, оплачувані відпустки, безоплатні медичні послуги у лікарнях МВС та навчання, кар'єрний зріст та дружній колектив. Поліцейський може отримати для себе і своєї сім'ї лізинг на винайм квартири і компенсацію за оренду житла. Напевно, що багато хто може виїжджати на заробітки за кордон. У нас були кандидати, які приходили, які сказали, що вони дуже хочуть патрульну, а зараз вийдуть на заробітки, повернуться і подадуть заявку. Можливо, це пов'язано з тим, що для когось 6 місяців навчання – це забагато. Останні 3 роки відтік кадрів відчутний на залізниці. Близько 300 спеціалістів змінили роботу. Хочем приєднатись до колективу, пропонують від 6 тисяч гривень. Гостро ми потребуємо складачів поїздів, приймальників поїздів, операторів різного роду, потім монтерів колії. Там, де більше заробітчан, які виїхали, наших працівників, так. Там, де більше угорського населення, там, румунського населення, там, звичайно, люди повиїжджали. І навіть якщо кандидат не має досвіду роботи, може розраховувати на перекваліфікацію. Ніколи роботодавець не поміняє свої тенденції. Він має мати відповідні професійні кадри, які йому приносять прибуток. А ці кадри мають мати пристойну зарплату. Тобто має бути цей баланс. 317 наших краян у цьому вже році ми їх перенавчили, перекваліфікували, і вони знайшли своє місце роботи на наших підприємствах краю. За словами Володимира Панова, питання дефіциту робочих кадрів піднімають щороку на всіх рівнях. Нова система, нові підходи повинні зупинити трудову міграцію. Нам потрібно подивитися на це, як ми працюємо з оподаткуванням, подивитися, як ми регулюємо, державна регуляція, як ми адмініструємо бізнес, щоб не були гірші умови. То, звичайно, що ми зможемо платити гідну заробітну плату, тому що люди не тільки із-за заробітної плати тікають з країни. Найважливіше – це віра в завтрашній день. Вони хочуть бачити і вірити, що їх діти будуть жити в щасливій, вільній, багатій країні. Якщо цього люди не бачать, це треба змінити. Безумовно, трудова міграція – проблема не лише України, а й навіть країн Європи. Адже з Угорщини, Словаччини, Чехії, Польщі працівники мігрують до Німеччини, Великобританії та Сполучених Штатів. Наразі в Україні від цих кадрів відчувається особливо гостро. І поки одні шукають кращих умов, деінде вдома залишаються фахівці, котрі продовжують вірити у зміни. Я шукаю роботу бухгалтера. Я працювала у бюджетній сфері 20 років бухгалтером. Звичайно, мені би простіше було працювати в цій сфері. Так. Таке, як завод, це трошки відрізняється. Така робота в мене, що треба тут залишатися. Поки що мені ще вистачає, поки не женати, дітей нема, то поки вистачає мені тих грошей, які я отримую тут в Україні. Надіємось на краще. За словами Сергія Карцева, час від часу закарпатці повертаються заробітків додому і сподіваються, що така тенденція триватиме. Адже не за горами той час, коли закарпатці так само можуть розраховувати на зарплату на рівні найближчих країн-сусідок – Румунії та Словаччини.
Ми знаємо, що багато людей зараз, у нас є певна повинність кадрів, багато людей так покидають територію України. Але це було з 2017 року, так? Велика кількість цих людей, і ми приймаємо їх зараз на підприємстві, вони повертаються. І повертаються з досить цікавим досвідом. Саме в першу чергу це досвід інші суспільні цінності, так? Після роботи в європейській частині, так? В Європейському Союзі, усі суспільні цінності. Як то кажуть, добре там, де нас нема, але питання в іншому. Чию країну ми розбудовуємо і тим самим допомагаємо їй розвиватися?